Рашисти заборонять виїзд з окупованого Криму. За даними Генерального штабу, таким чином окупанти намагаються запобігти провалу призовної кампанії. Заборонити в'їзд та виїзд з півострова планують уже 30 квітня. Нагадаю, що у тимчасово окупованому Росією Криму наприкінці минулого року завершилася уже 14-та незаконна призовна кампанія. Кількість закликаних до лав армії держави-окупанта кримчан сягнула 34 тисяч людей. Це чергове порушення серед низки воєнних злочинів Росії. Українська влада нагадує, що кримчани силоміць закликані до лав окупантів є жертвами та закликає жителів Криму усіляко уникати можливої служби. А в разі, якщо не вдасться цього уникнути, в жодному разі не брати участі у боях проти України та одразу здаватися у полон. Це збереже життя.